Доброго дня, 17 година. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр продовжує розповідати про події понеділка, 3 червня. В студії ведуча Світлана Поробок. У справі загибелі 4 людей на борту гелікоптера Мі-8 в Рівненській області нової офіційної інформації немає, повідомляє спеціаліст сектору організаційного, адміністративного та аналітичного забезпечення територіального управління Державного бюро розслідування у Хмельницькому Леонід Матвійцев. За його словами, слідство триває, обставини падіння вертольота вивчаються. Наразі додаткових даних немає, проводиться подальше слідство. При надходженні додаткової інформації буде повідомлено подальшому. З приводу цього керівник прийме рішення щодо можливої додаткової прес-конференції з даного факту. Нагадаю, гелікоптер Мі-8 за попередньою інформацією вилетів з військової частини, що дислокується у Львівській області, і де наприкінці травня відбувалися льотні навчання. Під час польоту один із гелікоптерів впав поблизу села Сестрятин Рівненської області. У Хмельницькому почали діяти нові тарифи на воду, повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 28 травня встановила тарифи на централізоване водопостачання – 8 гривень 98 копійок за 1 кубічний метр води, на централізоване водовідведення – 8 гривень 22 копійки за кубометр. Анна Помаранська додає, постанова набула чинності 1 червня 2019 року. У місті нараховується 30 великих локацій, де росте борщівник. Протягом року там кілька разів викошуватимуть рослини, аби не допустити розповсюдження борщівника, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Найбільші локації у нас вздовж річки Південний Буг, біля Старокостянтинівського шосе, в мікрорайоні Гречани. Велика локація у нас є в масиві індивідуальної забудови Катіонівській, там вулиця Роздільна. Величезна земельна ділянка також заросла борщівником. Вздовж західного окружної також є ділянка. В центрі самого міста, біля залізного містка, біля Таврієве. Подробиці дивіться в наступних випусках новин. Перший фестиваль лісогринівецьких добровольців-огнеборців відбувся у лісових гринівцях Хмельницького району. На фестивалі пожежники-рятувальники проводили майстер-клас по рятунку людей. Всі бажаючі, кому виповнився 21 рік, могли разом із вогнеборцями пройти лабіринт перешкод. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. Команда добровільної пожежної охорони Лісово-Гринівецької об'єднаної територіальної громади, яка першою в Україні пройшла державну атестацію, на першому фестивалі демонструвала свої вміння рятувати людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, опинилися заблокованими в автівці та отримали травми, які загрожують життю. Місцева пожежна команда перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі це майбутнє. Один із перших бійців служби порятунку Борис Кривенко каже, робота рятувальника не для людей з слабкими нервами. Згорівши трупи були, заставали, і з водою виймали трупи, і по частях було, і в аваріях теж так само, і з трупами було. Бачили вже всяке. За 2 роки набачили все. Заступник голови Лісово-Гринівецької ОТГ Олег Рудик каже, коло обов'язків бійців не обмежується гасінням пожеж. Рятувальники виїжджають на всі надзвичайні ситуації. Закупили домедичне обладнання, це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Не дай Бог, якщо екстрений стан, в когось зупинилася раптова зупинка кровообігу, тобто стає серце, наші хлопці з дефібрилятором можуть поїхати і надати домедичну допомогу. За словами Олега Рудика, в Лісово-Гринівецькій ОТГ 14 сіл. І стаціонарна служба порятунку, яка розташовується в селі Аркадіївці, оперативно не встигає всюди. За минулий рік, каже Олег Рудик, сталося 87 пожеж. Команда виїжджала на понад 200 викликів. Тому вирішили створити добровольчий рятувальний підрозділ із 12 жителів громади. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. Директор Хмельницького обласного центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, рятувальні загони добровольців діють в усій Європі. В тій самій Польщі це почесно бути добровольцем. Тобто там стаціонарно пост, бойовий пост – це 3-4 чоловіка. Решта – це добровольці, які виїжджають на надзвичайну ситуацію.
12 добровольців цього року пройдуть навчання на базі ДСНС і до кінця 2019-го працюватимуть у Центрі безпеки громадян, каже Олег Рудик. Житель Дніпропетровської області В'ячеслав Візір каже, приїхав на фестиваль переймати досвід лісово-гринівецьких рятувальників, бо хочуть створити в себе таку службу. У нас є село, яке найбільш віддалене від обласного центру, і не встигають рятувальники прибувати у встановлений законом термін, там 20 хвилин. Ну, на жаль, у цьому році у нас на території громади вже троє загиблих від пожеж. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Чоловіча збірна команда з волейболу Хмельницької області, за яку виступали студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, стала чемпіонкою 4-ї літньої всеукраїнської універсіади, фінал якої відбувся в Чернігові. Повідомляє тренер збірної області Євген Козак. За його словами, 8 команд-фіналісток грали в 2 підгрупах за коловою системою. Збірна Хмельницької області у підгрупі з Сумською, Кропивницькою та Тернопільською областями, в яких виграла. У 2-й підгрупі перемогла збірна Чернігівської області, яка обіграла команди Вінницької, Рівненської та Дніпропетровської областей. Далі команди грали за схемою хрест-навхрест, і збірна Хмельниччини за підсумками зіграних матчів вийшла до фіналу, де з рахунком 3-0 перемогла суперників збірної Чернігівської області. Чим принесла Кам'янець-Подільському національному університету імені Івана Огієнка 468 залікових очок, а області – 540. Євген Козак додає, їздили на Всеукраїнську універсіаду за власний кошт. За його словами, гроші в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації обіцяли повернути. На Всеукраїнську універсіаду в Чернігів ми поїхали за власні кошти. Нам обіцяли проплатити обласний спорткомітет проживання та харчування в дні змагань. На жаль, вони відмовляються нам повернути ці кошти. Витрачено порядка десь 15 тисяч. Я позанімав гроші у людей за власні кошти по військкоманду. Моя зарплата у межах 8 тисяч. От 3 місяці, вважайте, я працював на команду. За словами Євгена Козака, чому не повертають гроші, він отримав усну відповідь. Коротко, що наші студенти не прописані в Хмельницькій області і не виступають за Хмельницьку область. Оце така мотивація у них. Наш кореспондент звернувся за коментарем до управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Дані спортсмени виступають за різні області України. Тому фінансування ми не можемо профінансувати таких спортсменів, які не є спортсменами Хмельницької області. Відповідно до програми розвитку фізичної культури і спорту Хмельницької області, ми фінансуємо спортсменів Хмельницької області. Ці спортсмени являються спортсменами інших областей, які виступають за даний вуз. За словами Валерія Вешка, у команді лише 3 спортсменів з 12 виступають за Хмельницьку область. Тому команді відмовили повернути гроші за проживання та харчування. Нагадаю, цього року в Неаполі відбудеться 30-та Всесвітня універсіада. Євген Козак повідомляє, до складу збірної України потрапили 8 спортсменів Кам'янець-Подільського університету імені Огієнка. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових випусках о 19-й та о 20:30.